Ну, перш за все, цей день молоді в цьому році особливий для нас через те, що в цьому році ми відзначаємо 100-річчя об'явлень Фатімських. І, напевно, перш за все, ключем до зрозуміння і переживання цього дня є сама Марія. Тому що вона нас надихає і інспірує багатьма різними добрими ідеями, які хочемо також і в цьому році дати для всіх цих молодих людей, які приїздять сюди. На початку, коли ми думали над тим, як і яким напрямком піти, то перш за все захоплює нас те, що Марія є власне саме тією матір'ю, яка вчить нас слухати, переживати і бути дійсно слугинею Господньою. І напевно сьогодні, коли ми дивимося на те, щоб досвідчити цій любові, то можемо сказати також, що Марія вчить нас бути не тільки слугами, але перш за все досвідчити особливої краси Бога і любові Бога і сили Бога по відношенню до нас. Тому це такий певний ключ до зрозуміння і до служіння. І напевно наша парафія також хотіла і в цьому році зробити це якнайкраще, як ми могли. Хотіли би зосередитись перш за все на такому духовному переживанні, щоб кожна людина молода, особливо яка приходить, яка стоїть на межі свого вибору, щоб вона шукала перш за все прикладу сьогодні в Марії. Бо сьогоднішня людина має багато друзів, але це друзі, яких ми називаємо друзями, це більше контакт, Фейсбук, але правдиві друзі, їх нема багато. І, напевно, правдивим другом, товаришем, приятелем для молодої людини має бути саме Господь Бог. І Марія досвідчила це, вона це віднайшла і побачила, тому так глибоко занурилася в цю любов і в цю силу Господа Бога. І тому ця любов була результативною. Натомість ми, коли приготовлювалися, то, напевно, задіювали класично все те, що, з чим людина є пов'язана. Перш за все, хотіли духовно, щоб люди пережили, тому зорганізували, перш за все, цей покутний молебень, який дозволить глибше війти, очиститись і пережити цей День молоді. Потім, звичайно, що пам'ятали про те, що ці молоді люди – це люди, які також потребують їдла. І не тільки хотіли, щоб вони переживали духовно, насичувалися духовно, але також і матеріально. Тому парафія також приготовлювала різні речі, продукти, щоб це було комфортно, зручно для звичайно молодих людей, для цієї нашої молоді, для всіх гостей, які приїздять. Ну і звісно, що також хочемо, щоб вони мали де поспати. Хоча даємо їм також вибір, можливість, щоб вони могли і людей затриматися, також могли затриматися і в наметах, які ми вже бачимо коло костелу, вони вже собі розбивають. Тому що, напевно, Господь Бог також хоче, щоб ми були близько Нього. Тобто, і навіть це є прояв того, що вони можуть бути близько храму, близько Бога. І, напевно, хочемо дати цим молодим людям таке велике серце, що вони чули цю привітність нашого серця, що вони чулися, що вони тут є як вдома. І в цьому допомагає нам Марія, тому що завжди коло матері можна чутися добре, комфортно. Завжди мати – це є та, яка громадить навколо себе своїх дітей. Я думаю, що ми всі також будемо чутися цими Божими дітьми навколо нашої матері, прекрасної матері, яку нам дав Господь Бог.